Урочистою ходою, синьо-жовтими прапорами та квітами в руках і до вічного вогню у супроводі оркестру. Там ветерани, чиновники, правоохоронці та всі небайдужі жителі краю відзначили 74-ту річницю визволення України та Закарпаття від нацистських загарбників покладанням квітів. Коли була війна, мені вже було 5-6 років. Так пам'ятаю, як сьогодні, як ми в селі, у підвали йшли, тому що бомбили, бомби падали, і діти малі плакали і затикали рот, що літаки вчують. Значить, переживали ми досить багато, бомби падали, і були випадки, що молоді дівчата загинули отут цього. Так пам'ятаю, як вчорашній день. Вшанування героїчного подвигу і жертовності українського народу у Другій світовій війні у 2009 році указом президента 28 жовтня установили як День визволення України від нацистських загарбників. Дата є спільною і для Закарпаття, яке стало останнім регіоном України, що позбувся нацистської навали. Ветерани у день свята бажають українцям миру. Перший, щоб війна закінчилась, другий раз, щоб все ж таки подумали за людей, за пенсіонерів, за дітей, за все. Значить, щоб економіку відродити, щоб люди не йшли за границю, молодь особливо, а щоб тут залишалися.